Її співробітники, переживаючи за її здоров'я, так як остання була вагітна, приїхали її провідати. Відчинивши двері, двері були не замкнені на замок, просто прикриті. Виявили тіло останньої на підлозі в одній з кімнат квартири. Даний громадянин прийшов до неї вкотре додому. Між ними виникла суперечка на основі того, що вже, як стверджує сам злочинець, він споживав наркотичні засоби. А вона, так як дитина з порядної нормальної сім'ї, дитина вихована без шкідливих звичок, вона робила йому зауваження, через те й виник конфлікт. В результаті чого наразі встановлюється достеменно, як відбувались події там в помешканні. Однак, за попередньою інформацією, коли виявили тіло дівчини, то на шиї в неї був зашморг від сумки, ремінець. Прибувши на місце, ми виявили цього громадянина, який розпочав прискорювати ходьбу свою і йти від нас, а потім перейшов в біг, наче від нас бігти. Нам довелося бігти за ним. Він перебіг дорогу через 4 смуги для руху транспортних засобів, чим наразив себе на небезпеку та інших учасників дорожнього руху. Нам довелося робити те саме з метою його затримання. Після цього його було затримано, було викликано слідчо-оперативну групу Південно-Західного відділення поліції, яка прибула на місце і продовжила з'ясування питань по суті.